Пандемія – не єдина проблема запорізьких медиків. Закон, що передбачає переобладнання лікарень під потреби людей з інвалідністю, був ухвалений ще 2 роки тому. Зокрема, у документі йдеться про обов'язкову наявність пандусів і парковочних місць. Деякі лікарні Запорізької області досі не впоралися з цим. Про наслідки затримки та необхідність інклюзії в медзакладах розповість наша Маргарита Безбородова. На нараду з очільником Запорізької облдержадміністрації зібралися очільники медичних закладів. Проблемним питанням залишається забезпечення людей з інвалідністю можливістю вільно користуватися їхніми послугами. Приміщення лікарень просто не обладнані належним чином. На початку січня представники обласної державної адміністрації провели моніторинг усіх територій щодо впровадження інклюзії. Результат невтішний. Під загрозою контракти з Національною службою здоров'я України, а отже і заробітні плати лікарів. На теперішній час є реальна загроза, що стосується забезпечення контрактування лікувальних закладів, які не мають виконаних вимог щодо забезпечення пересування мобільних груп. І якщо таких вимог немає, то НСЗУ не проведе контрактування з лікувальними закладами на 2021 рік, тобто те, що стосується наших позицій з квітня 2021 року. У очільників медичних закладів було 2 роки на проведення необхідного ремонту. Деякі це зробили, у інших до дедлайну залишився лише місяць. Вони наголошують, однією з вирішальних причин такої затримки стала, як і завжди, нестача фінансування. Від медиків вимагають впровадження універсального дизайну приміщень. Це ціла система норм, що робить будівлю доступною для людей з інвалідністю. Універсальний дизайн – це система, яка починається з території об'єкта. Тобто організація спочатку до земельних вимоги, до земельних ділянок, до тротуарів, до бордюрів, до входів і шляхів руху. Потім це зовнішні сходи, зовнішні пандуси підходу до будинків, паркувальні місця, входи та шляхи руху до будівлі і внутрі будівлі, і щодо вхідних дверей, вимоги щодо ширини вхідних дверей та тамбурів. Горизонтальне переміщення осіб з інвалідністю – це проходи, ширина проходів. В облдержадміністрації пообіцяли провести ще один моніторинг, щоб оцінити реальну готовність лікарень. Багатьом медичним закладам необхідно обладнати туалети для потреб людей з інвалідністю, облаштувати паркувальні місця, встановити безпечні пандуси. Загалом роботи багато, а от часу все менше.